На Борщівщині жінки зберігають традицію давньої борщівської вишиванки. Історії своїх сорочок вони розповіли Суспільному. 50 немовлят одягли у вишиванку в одному з перинатальних центрів Тернополя. Акцію «Ніч в музеї» проводять у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Дар'я Пилипів одягнена в сорочку, яку вишила її бабуся. Вишиванці понад 100 років. Це традиційна борщівська сорочка. Візерунок виконаний чорними нитками. Бабуся Дар'ї Федора Буйко шила її для своєї дочки. Мати Дар'ї брала шлюб у цій вишиванці. Хотілося щось, щоб ця сорочка була не така, як в кожного є. І найняли вони художницю з сусіднього села Шишківці. Цей взірець на рукаві, він йде навскосі, він коштував досить дорожче. 1,5 злотого за цей взірець платила бабуся. А ось ці, тут що спереду взірець, спереду це був злотий. На той час це були великі гроші. Колекціонери не раз пропонували купити її сорочку, але Дар'я не погоджувалася. Продайте, скільки тисяч доларів, 5, 8. Я кажу, ви знаєте, ви мені навіть, аби і цю машину дарували, я сорочки не продаю. Жінка зберігає ще одну 100-річну сорочку. А ця сорочка так само вишита бабусею для мами, але вона вже, так можна сказати, більше була буденна. Такі десь вечорниці, якісь вечори, то мама одягала цю сорочку. Тепер, каже Дар'я, цю сорочку на свята вдягає її внучка. Стараємося зберегти сорочки, бо це ціни не мають ці сорочки. Безцінний дар. Досі зберігають традицію борщівської вишиванки в селі Горшова Мельницеподільської громади. Олеся Козак має 2 сорочки. Сьогодні одягнула ту, яку вишила сама. Каже, це святкова вишиванка, таку дівчата одягали на весілля. Процес вишивки дуже давній. Ним зараз майже ніхто не вишиває. Я взяла у свекрухи сорочку, яку вона мала на весілля, підпорола саму ту вишивку, той метод. І тим методом я вишила оцю сорочку. А це оригінальна сорочка, яку носила свекруха Олесі Євдокія Козак. Вишили її в 30-х роках 20-го століття. Ця сорочка називалася буденка. В цій сорочці люди працювали. Ходили в поле і вдома. Наталії незнайомі 94. У Грошовій жінка має особливу місію. Вдягає на весілля наречених. Ось на цьому фото весілля її онучки Наталії. Я на весілля зібрала, може, більше як 100 наречених. Обирала таку сорочку, я обирала, як я заміж виходила. Я свою вишиванку передам онукам, аби вони продовжували традиції грошівські, вишиванки грошівські. Ми зараз у Борщівському обласному краєзнавчому музеї. Тут зберігається одна з найбільших в області колекцій борщівської вишиванки. Кожну сорочку працівники музею збирали особисто, їздячи селами. На цій вітрині святкові сорочки характерні для Борщівщини. Таких у музеї більш ніж 100. Загалом в етнографічній колекції понад 1500 експонатів, розповідає вчена секретарка музею Леся Грабик. За її словами, найдавніша сорочка датується приблизно 1896 роком. Знайшли ми її в селі Горошова, її передали безкоштовно до нас, до музею, і, скажімо, вона святкового плану. Про те, що вона має, скажімо, що вона найдавніша, говорить навіть самий стан полотна. Для борщівської сорочки характерно поділення вишивкою, тридільне вишиття рукава. І саме під уставка, підуставкова морщиня, як нас називали, чи курпіння, і рукав до зап'ястя. І от дуже цікаво, що от такими смугами, батогами ми бачимо на кожній нашій борщівській сорочці, чи поздовжніми, чи з кисними смугами вишивали рукав саме до зап'ястя. Соломія Струз, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. В обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Народ трагічної долі». Її приурочили Дню пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, розповіла завідувачка сектора відділу новітньої історії Наталія Українець. Прапор кримських татар, лялька-мотанка виготовлена уродженкою нашого краю, щоб показати, як виглядає одяг кримських татар. Дві листівочки, які ще випущені під час першої
Першої світової війни з зображенням пейзажів. І книги, які розповідають якусь історію, їхні традиції на цих фото можна побачити. Найкращий наш експонат – це такі гравюри, виконані на лінолеумі сімферопольського художника, який народився ще в кінці 19 століття. І в нас є збірка цих його робіт, де зображені також види Криму. Нагадаємо, пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу вшановують щорічно 18 травня у річницю депортації кримсько-татарського народу з Криму, яка відбулася 18-20 травня 1944 року. 12 листопада 2015 року Верховна Рада України визнала ці події геноцидом кримсько-татарського народу. Сталінський режим підготував таку спецоперацію по вигнанню кримських татар з їхніх домівок, з їхньої батьківщини, з Криму. І кажуть, що внаслідок цієї спецоперації загинув кожен другий татар. Заходили в домівки, наказували виводити маленьких дітей, немічних людей, брати з собою все необхідне, вантажитися в грузові вантажні машини і везли всіх цих людей на залізничну станцію, де їх садили у товарні поїзди і відвозили їх в Сибір, Середню Азію, Росію. Кримські татари назад почали повертатися в 1989 році. Радянська влада ніяк не допомагала їхньому поверненню, не було ніякої компенсації за їхні втрачені землі на їхній батьківщині. Вони все самотужки собі облаштовували на своїй землі. У Тернополі вперше провели акцію «Народжені в вишиванках непереможні». У День вишиванки волонтери принесли для новонароджених в обласний перинатальний центр «Мати і дитина» комплекти із національним одягом. Його освятив отець Володимир Андрухів. Для немовлят волонтери підготували 50 комплектів, 25 для хлопчиків і стільки ж для дівчаток. Наталія Драч народила хлопчика. Жінка каже, що її чоловік зараз на передовій. Дуже з чоловіком чекали. І нині таке свято дуже для нас важливе, тому для нашого чоловіка, тому що ми боремося за вільну Україну і хочемо, щоб дитинка виросла на мирне небо. Ірина Точина назве сина Максимом. Сьогодні йому один день. Ірина каже, що виховуватиме у дитині патріотизм. Наші традиції – це те, що ми передаємо з покоління в покоління, те, що нам передавали наші батьки, наші дідусі, бабусі, те, як ми виховуємо своїх дітей. Якщо ми виховуємо їх патріотами, тоді в них не буде такої думки, що от чи кудись тікати, а будуть захищати нас, і ми тоді 100% переможемо. Генеральний директор обласного перинатального центру «Мати і дитина» Віктор Овчарук розповідає, що акція «Народжені у вишиванках непереможні» – це ініціатива, яку започаткували на Донеччині. Це є дуже дорогий подарок і дуже дорогий символ, особливо для наших мам, які народили. Ви бачили, як вони реагують. Це дійсно приємно мати першу вишиванку новонародженому. Організаторка акції Оксана Муравльова каже, що у 2017-му розпочинали із 35 вишиваночок, а цього року вдалося підготувати майже 1200. Їх розіслали у 34 міста України. Жінка показує, що складаються дитячі комплекти. Набір у нас входить вишиваночка, обов'язково ручна робота. Це мотанка, зараз вона йде просто як іграшка. Потім є це метелик, це згадка про наших воїнів, які віддали життя. Також до цього самого набору вийшла метрика дитяча для хлопчиків і для дівчаток, українка і українці. В повному наборі є у нас спідничка і шароварчики, і є масочка від грипу. За словами Оксани Муравльової, до створення вишиванок долучилися вишивальниці з різних міст України. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Прощалися з військовослужбовцем Андрієм Соломоном у Домі печалі. Тут відбулася панахида за загиблим. Траурна колона вирушає до місця поховання військовослужбовця. На Алеї Слави домовину із загиблим накривають синьо-жовтим прапором. Керівник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Данилюк вручає грамоту пошани і скорботи дружині військовослужбовця. Він був дуже змотивований йти сюди. Він казав, що я мушу, що треба. Я не могла його відмовити, бо він хотів. Провести героя в останню путь прийшли його друзі та колеги. Ігор Дорощук працював з Андрієм Соломоном на одному підприємстві. Він любив, коли щось, не дай Бог, погане чи щось,
все підходить, або він підходить і каже, бракує таку за руку. Та ти не переживай, все буде добре. У нього все було спокійно, злагоджено. Анастасія Кушнірик розповідає, товаришували з Андрієм 10 років. Неймовірно світла людина з прекрасним почуттям гумору. Це завжди, ну, якось в компанії, коли ми були, це такий світлячок. От він приносив якусь таку радість. Він дуже добрий, він ніколи нікого би так не образив, ніколи не встрягав конфлікти, не провокував. Поховали військовослужбовця Андрія Соломона на Миколинецькому кладовищі. У нього залишилися батьки та дружина. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. На локації, присвяченій весільним традиціям та обрядам, старша наукова співробітниця обласного краєзнавчого музею Людмила Бочарова розповідає відвідувачам про те, як прикрашали весільне дерево – гільце. Спорудили локацію спеціально для акції «Ніч в музеї». Готували її від учора. Про цю акцію у Фейсбуці дізналась переселенка з Херсона Олена Бджола. В Херсоні я працюю екскурсоводами і в Тернополі відвідую всі екскурсії, ходжу до музею. Тому я побачила в соцмережах, в Фейсбуці, що буде ніч в музеї. Це буде дуже цікаво, тому що в Херсоні вони завжди традиційно до війни проводилися. І ми брали участь там і ходили. Так що мені цікаво було, що тут будуть показувати. Я прийшла. А це гастрономічна локація. Тут відвідувачам розповідають про традиційні українські страви, зокрема паляниці. Тут давали масло, цукор і мед. Тобто вона була солодесенька і діти дуже її любили їсти. Поруч вчать готувати вареники. Підкоплюйте і починайте ліпити. Виходить, хлопці, дівчатка, не дуже. Може, забагато начинки? Може. Андрій Сосній – студент вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі. Каже, вареники ліпить вперше. Зрозумів, що треба просто менше начинки і зліплювати їх. Загалом зробили понад 10 локацій, каже заступниця директора музею Наталія Чеканова. Розповідає, таку акцію до Міжнародного дня музеїв, який відзначають сьогодні, організовують з 2016 року. Реалії сьогодення настільки складні, що ми не можемо цю акцію проводити як ніч у музеї. Ми з години обідньої 14.00 відкрили свої двері для відвідувачів до 20-ї години. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі до Дня вишиванки організували дефіле в центрі міста. Майже 100 учасників зареєструвалися на захід, щоб показати свою вишиванку чи інший вишитий одяг. Наймолодшій моделі Софії лише рік. Вона приїхала на захід з батьками і старшим братом. З Київщини в Тернопіль вони переїхали на початку повномасштабної війни. Олександр Сигнаєвський з березня в теробороні розповідає, вранці на зміні був одягнений в мілітарі вишиванку під формою, зараз у святковій. Це наша вишиванка з дружиною, в нас однакові. Ми її придбали років 15 назад. Ось. А це теж доці подарунок. Це подарунок з пані Олі з Тернополя, знайома, яка допомогла нам, коли ми примусово сюди приїхали. Софійці подарували прикрасу з бісеру «Гердан». Хлопці на сьогоднішній день, так як тут була хвилина пам'яті, хлопці віддають життя, щоб ми сьогодні мали змогу вдягти вишиванки і показати всьому світу, що ми незборимі і за нами буде перемога. За словами начальниці управління культури Тернопільської міськради Світлани Козелко, мета дефіле – показати різноманіття вишиванок тернополян та гостей міста. Основний задум був звернути увагу, що в місті проживає дуже багато різних людей. І вони іноді би хотіли показати свої автентичні вишиванки, але в них десь немає досвіду дефілювати. І вони, може, будуть хвилюватися, бути не цей. То саме сьогоднішній проект дасть можливість усім просто показати свою вишиванку, продефілювати. Дефілювала подіумом і Валентина. Вона приїхала в Тернопіль з Попасної. Каже, сьогодні вперше на святкуванні Дня вишиванки. Вишиванка – це гордість, це символ України, це вона в серці. Переможців дефіле, які отримали сертифікати на вишиванку, обирали методом жеребкування. Одна з них – Тетяна Стремецька. Вона каже, має в своїй колекції 10 вишиванок. Сьогодні на мені вишиванка давня нашого краю. Це стрій український народний, якому ходили наші дівчата. В ньому дуже зручно і дуже комфортно себе почуваєш. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.